В'ячеслав Добровольський, кандидат в народні депутати України від політичної партії «Батьківщина» по 204 округу, розповів про застосування адмінресурсу та брудних виборчих технологій своїми опонентами. За його словами, в 204 окрузі проводиться підкуп виборців. Дехто з кандидатів встановлює нові вікна в школи, а дехто просто платить гроші. Я маю достовірну інформацію щодо звернення деяких силових структур Чернівецької області до голів окружних комісій. До голів дільничних комісій. До мене звертаються голови дільничних комісій і кажуть: Вячеслав Іванович, ви знаєте, нам телефонували з тої чи іншої силової структури і просили про співпрацю на користь того чи іншого кандидата. Як нам діяти? Нас не звільнять з роботи? На нас не будуть тиснути? Найчастіше підкуп виборців застосовують в Сокирянському районі Чернівецької області. Тут люди говорять про це відкрито. Сьогодні деякі виборці, деякі керівники районних і державних адміністрацій застосовують технології гірші, ніж застосовували команда Януковича. В'ячеслав Добровольський заявив, що схвалює так звану сміттєву люстрацію, і закликав буковинців не чекати судів, а діяти самим. Розповідаючи про те, для чого сам балотується, кандидат в депутати наголошує, щоб змінити владу, бо сам до того владою ніколи не був. Іван Бочулинський, Василь Ставчанський, Чернівці ТВ.